Літературна спільнота Олександрії багата, різноманітна і доволі дружна. Доводить це багаторічна активна діяльність літературно-мистецького клубу «Джерело», якому в цьому році виповнилося 30 років. З цієї нагоди 23 травня місцеві поети та запрошені гості зібралися у Центральній бібліотеці імені Пушкіна. Ювілей ознаменувала інша знакова подія – презентація 5-го випуску альманаху «Джерело». З подвійним святом літераторів прийшов привітати міський голова, за сприянням якого книга і побачила світ. С моей стороны всегда была поддержка, и я уверен, что кто будет после меня, мы будем все поддерживать, потому что действительно вы наше лицо, вы визитка нашего города. Я горжусь тем, что в нашем городе очень много талантливых людей, что у них есть возможность сегодня объединяться, что, отец Анатолий, я вам благодарен за то, что вы уже столько лет об'єднається творчих людей нашого міста. Ювілейний збірник найбільш об'ємний порівняно з попередніми виданнями. Обсяг 470 сторінок, які вмістили в себе творчість більш 60 місців. Сьогоднішній день ми якби акумулюємо випущена збірка, яка є певним таким результатом, в який входять всі автори джерела, які друкувалися за цей час. І ті, які навіть не вдалося їм друкуватися, але вони були в джерелі, це 66 авторів. Це такий вийшов досить такий масштабний проєкт. Привітати джерело з ювілеєм завітали також інші відомі друзі об'єднання. Зокрема, заслужений художник України Олександр Ахапкін, який разом з Віктором Сорбатом здійснював ілюстрування збірок. Я дуже щасливий і благодарен, що судьба мене звела з таким проєктом, як пролетировать этот сборник. Тем более, если так говорить, это большая честь пролетировать работу своих земляков, жителей своего города. И тем более, я счастлив сейчас от того, что этот сборник вышел именно в преддверии Дня города. За багаторічну співпрацю, вірну дружбу з об'єднанням Олександра Ахапкіна визнали почесним членом джерела. Далі присутні занурились в історію створення об'єднання, згадали поіменно засновників та керівників організації в різні часи, зокрема Володимира Дерусова та Івана Шаповала, а також авторів поезія і проза, яких увійшла до збірки. Включені всі автори, навіть ті, які вже пішли від нас, вони теж включені всі, автори зовсім. Книжка цікава в тому, що вона піднімає знову на поверхню тих авторів і ті імена, і прізвища, які в місті вже і забули. Але ми знову їх підняли, знову їх показуємо. І це гордість нашого міста. Кожна збірка – це була певна така акумуляція, так сказати, зусиль. Оце п'ята збірка, але вона найбільш повна. Присутні натхненно цитували вірші з різних збірок, починаючи з першої, датованої 1992 роком. Ділилися спогадами, враженнями, почуттями і душевними рядками. Є люди, як нічні фонарі, сіяють заблудившимся во мраке. О них не прийнято з екрану говорити, і вряд ли ордена їм видадуть когда-то. Но если б не було ще таких людей, жизнь на земле давно бы стала адом, а ты сияние становится светлей. Как хорошо, что есть такие рядом. Особливого колориту та теплоти заходу додали вокальні виступи місцевого композитора і виконавця Володимира Григориченко, який поклав на музику не один вірш місцевих поетів, зокрема, керівника джерела Анатолія Штанька.